Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Молодий талант Динамо Київ близький до того, щоб покинути клуб. Збірна України з футболу отримала шалені гроші за свою супергру в Лізі націй. Донецький Шахтар готує трансферну бомбу. Мохамед Салах безкоштовно перейде в новий клуб. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Гравці збірної України з футболу отримали сотні тисяч євро премій за перемогу над Албанією. Як повідомляє видання «Тут таке», гравці тренерський та адміністративний штаби збірної України отримають бонус за вихід у плей-офф дивізіону А Ліги націй. Йдеться про суму у 250 тисяч євро. З даними джерела, після матчу проти албанців безпосередньо в роздягальні головної команди премію подвоїв президент Полісся Геннадій Буткевич. Тобто збірники за один вдалий матч отримали 500 тисяч євро. При цьому президент УАФ Андрій Шевченко у спілкуванні зі збірниками порекомендував конвертувати бонуси у благодійність. Але чи зроблять це футболісти – велике питання. За ту гру, яку показала збірна України у цій Лізі націй, скоріше треба штрафувати, аніж нагороджувати наших так званих зірок футболу. Це, мабуть, тільки в нашому футболі таке можливо, де за ганебний футбол українським зіркам-піжонам ще доплачують. Одна справа, якби ці гроші були за перемогу в групі та вихід в дивізіон А, де грають найсильніші. А так, збірна ледь-ледь відскочила від албанців та лише в останньому турі опустилася з 4-го місця. І тут нашим футболістам вже виплачують сотні тисяч премій, на які вони шикують, поки звичайні українські вболівальники плюються від їх гри за головну команду. Сподіватимемося, що у збірників вистачить совісті перевести ці гроші на допомогу ЗСУ або іншим людям, які в цьому потребуються. А за національною командою в майбутньому вони будуть грати саме за герб та прапор, а не за гроші. Друзі, якщо також підтримуєте думку, що українські футболісти не заслужили таких великих бонусних грошей за свої останні ігри, то поставте лайк цьому відео. Легенда українського футболу, як захисник Динамо Київ Тарас Михалик, заявив, що в Україні народжується нова зірка в центрі захисту. Цитуємо Михалика. Тарас Михавко – дуже перспективний хлопець. Михавка я побачив вживу на матчі Динамо проти Вереса. Мені цей хлопець дуже сподобався. В перспективі він може вирости у другого Забарного. Зараз Тарас почав трохи помилятися, у свої ворота забивав, але він ще молодий футболіст і йому є куди рости. Мені імпонує, що Михавко грає головою, це думаючий футболіст. Він не вибиває м'яч, аби куди є, старається віддавати точні передачі. Якщо Михавко буде працювати на всі 200%, то у нього є всі шанси стати у пару до Забарного в збірній Україні. Сказав Тарас Михалик. При всій повазі до молодого Михавка, але до Іллі Забарного йому ще рости й рости. Ілля виграв конкуренцію в Динамо природнім шляхом, коли був сильний чемпіонат. Окрім того, Забарний показував стабільну гру навіть в Лізі чемпіонів, в той час як Михавко стабільно привозить як в Єврокубках, так і в УПЛ. Та й основним Динамо він став скоріше через травми інших, а саме Дячука, Себаляса та Попова. Так, у Михавко дійсно є непогані якості як для центрбека, особливо виділяється його довга передача, але йому не вистачає впевненості в собі, а також вибору правильної позиції під час передач на забігання нападників-суперників. Через зону Михавко Динамо дуже багато пропускає, а тому Тарасу ще треба працювати над вдосконаленням своєї гри. Зараз Динамо він більше нагадує другого сироту, аніж другого Забарного, та й навіть по фізичним даним між Забарним і Михавко велика прірва. Втім, Михавко лише 19, а тому він ще може розвиватися, якщо, звичайно, цього захоче. Друзі, чи зможе Михавко стати новим Забарним для Динамо Київ та збірної України? Пишіть в коментарях під цим відео. Молодий талант Динамо Київ близький до того, щоб покинути клуб. Вінгер Динамо Назар Волошин може не продовжувати контракт з київським клубом. Як повідомляє відомий журналіст Ігор Бурбас, Динамо запропонувало Вінгеру Назару Волошину продовження контракту, але футболіст поки у великих роздумах. Відзначимо, що чинний контракт 21-річного гравця розрахований до 31 грудня 2025 року. Динамо пропонує Назару пролонгацію на 3 роки. Волошин задоволений деталями контракту, проте його не влаштовує кількість ігрового часу, тому він роздумує над пропозицією. Відзначимо, що цього сезону Волошин зіграв 903 хвилини у 20 матчах за Динамо, забив 1 гол та віддав 5 асистів. При всій повазі до Волошина, але не зрозуміло, що його не влаштовує. Він практично нічого не показав такого, щоб претендувати на статус зірки, а тому Волошин повинен на полі доводити, що він здатний стати лідером команди. На нашу думку, він і так багато грає, при цьому не виправдовуючи амбіції клубу. На Євроарені Волошин не провів жодного вдалого матчу, можливо, окрім виходу на заміну проти Рейнджерс, коли він забив гол. Але в матчах Ліги Європи, де він виходив в старті замість Ярмоленка, то Волошин не показав жодних лідерських якостей. І хоч багато вболівальників вже відправляли Ярмолу на пенсію, але рівень Волошина виявився ще гіршим, ніж вікового Андрія.
Якщо Волошин зараз піде з Динамо, то максимум, що на нього чекає, це умовний середняк данської чи австрійської ліги, де ще також не гарантоване місце в старті. А тому Волошину треба радіти, що Динамо запропонувало йому хоч якийсь контракт, а самому пахати вдвічі більше, щоб порадувати київських болівальників своєю грою. Друзі, якщо згодні з такою думкою, то ставте лайк цьому відео. Лідер англійського Ліверпуля Мохамед Салах заявив, що покине мерсисайдський клуб. Цитуємо єгиптянина. Вже майже грудень, а я ще не отримав жодної пропозиції залишитися у клубі. Ймовірно, що наступного літа я піду з Ліверпуля. Ви знаєте, що я у клубі вже багато років, іншої подібної команди немає, але зрештою ситуація не в моїй владі. Я ще нічого не знаю про своє майбутнє. Звичайно, я розчарований, я не збираюся завершувати кар'єру, тому я просто граю, зосереджуюся на цьому сезоні і намагаюся виграти Прем'єр-лігу, а також сподіватимемося на Лігу Чемпіонів, сказав Мохамед Салах. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Салах і Ліверпуль поки далекі від угоди щодо продовження контракту. Визначимо, що в цьому сезоні Салах оформив 12 голів та 10 асистів у 18 матчах за Ліверпуль у всіх турнірах. Безумовно, Мохамед Салах – це справжня легенда Ліверпуля. За останні 5-6 років цей футболіст став не просто звичайним бігунком, яким він колись був у Фіорентині, а дійсно гравцем світового рівня, який зараз є одним з фаворитів на золотий м'яч. Але проблема Салаха в тому, що в наступному сезоні йому буде вже 33 роки, а це досить немолодий вік, як для флангового вінгера. Все ж таки з часом дриблінг та особливо швидкість у футболістів цієї позиції зменшується, і для Салаха це може бути проблемою, адже це головні його козирі. Тому зрозуміти Ліверпуль в цій ситуації можна, вони просто дивляться в майбутнє. Хоча зараз на даний момент в команді Слота і немає готової заміни Салаху, а тому цілком імовірно, що клуб вийде на трансферний ринок для пошуку відповідного футболіста. В будь-якому випадку, на нашу думку, Салах ще точно сказав свого останнього слова. Якщо він візьме требл в цьому сезоні за Ліверпуль, то точно може розраховувати як на майбутній золотий м'яч, так і на щедрий контракт в умовній Саудівській Аравії чи Сполучених Штатах Америки. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо вважаєте Салаха найкращим гравцем АПЛ прямо зараз. Донецький Шахтар хоче повернути свою бразильську зірку. Шахтар хоче повернути у команду свого колишнього гравця Майкона, повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас. З даними джерела, донецький клуб зараз робить спробу переконати футболіста доєднатися до команди. Сам Майкон нині відновлюється від травми і остаточної відповіді ще не дав. Нагадаємо, Майкон після 24 лютого 2022 року залишив Шахтар та почав грати за бразильський Корінтіанс, де він зараз і виступає. Він відновлюється після пошкодження хрестоподібної зв'язки коліна. Раніше 27-річний бразильський півзахисник говорив, що не хоче повертатися в Україну через небезпеку. При цьому спортивний директор Шахтаря Даріо Серна не став заперечувати факт перемовин, заявивши, що Шахтар планує провести дуже потужну зимову трансферну кампанію, підписавши 3-4 зіркових гравців. Майкон приходив в Шахтар свого часу як потенційна заміна бразильцю Фреду, якого продали в Манчестер Юнайтед. Його називали дуже талановитим гравцем, який повинен виростити до футболіста збірної Бразилії. Однак травми завадили Майкону у його кар'єрі. Зараз бразильцю вже 27, і він не такий перспективний, як колись. Втім, навіть в нинішньому стані ми вважаємо цього гравця кращим як за Крисківа, так і за Бондаренко. А тому він точно не добився Шахтарю. Хоча, враховуючи любов Пушича до Крисківа, то ми не впевнені, що на Майкона чекає місце в старті. Тут може бути схожа ситуація з бразильцем Педріньо, який також повернувся в Шахтар як велика зірка, а в підсумку в старті грає його величність Зубков. Окрім того, не забуваємо, що на цій позиції в Шахтарі є ще один талановитий бразилець Марлон Гомес, якому Пушич також поки не дуже довіряє в Шахтарі. А тому запрошення Майкона, на нашу думку, залежить від того, чи залишиться Пушич тренером Шахтаря після зимової перерви, на що у нас є великі питання, і найближчий матч проти ПСВ у Лізі Чемпіонів повинен дати відповідь на нього. Друзі, якщо будете підтримувати Шахтар у матчі проти ПСВ у середу та вірите в успіх української команди, то не забудьте лайкнути це відео. На цьому все. Дякую, любі друзі. Пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій, також підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!